Погасло світло. Юні глядачі затамували подих та на сцену виходять актори. Цього року театральний сезон для школярів відкривається фантастичною пригодою надвідії під назвою «Прибулець». У Мукачівському драматичному театрі для першокласників ставлять безкоштовні вистави. Ця ініціатива вже стала доброю традицією. Першачки мають змогу не тільки зануритися у фантастичний світ казки, а й отримати перший досвід відвідування театру. Ідея проведення цих зустрічей, цих благодійних акцій належить не мені. Вона була започаткована в театрі і раніше. Отакий благодійний показ вистав для першокласників, а ми говоримо зараз не за першокласників лише міста, ми говоримо за першокласників всієї територіальної громади. Наше завдання – долучити їх до театру, показати їм, що таке театр і театральне мистецтво, спробувати їх в дальнішому протягом 9-11 років навчання в наших навчальних закладах, навчити їх сприймати літературу і класику, і сучасну, і українську, і зарубіжну, і через призму театру. Юні глядачі брали активну участь у виставі, співпереживали за героїв, раділи, підказували та отримували задоволення від дійства, що відбувалося на сцені. Про оленятко, про котика та й прибульця. А скажи, будь ласка, чи тобі подобається ходити на театр? Так. А ще прийдеш? Вони показували, як дідо давав прибульцеві квітки. І він потім танцював. Мені дуже сподобалося, якщо прийду. Пізнання культури через призму театру – один з елементів освітньо-виховної роботи, що проводять батьки та вчителі. Привчають малечу до творчого відпочинку. Стараємося відвідувати дитячі вистави. Він і дорослу одну висадив на дві дії навіть, коли менший був, ще в садочок ходив. В принципі, він вже приучений в нас до театру. Я сама полюбляю сюди ходити, відпочивати. Це для нього цікаво. Сподобалося тобі? Так. Да. А про що була сьогоднішня вистава? Про кого? Про оленятка і про що там? Про кошенятка. Так, да, про кошенятка і про Луцяна. Актори кажуть, задоволенням грають для найменших глядачів. Нам дуже приємно, коли діти приходять до нас саме в театр, вони бачать цю чудову атмосферу, вони знайомляться і з акторами, і взагалі з театром, як він працює, що тут відбувається, вони стають співучасниками дії завжди з нами, дійсно слухають, і потім навіть після вистави ще намагаються щось зрозуміти, зробити для себе якісь висновки. Цьогоріч виставу «Прибульчик» покажуть для 1050 першокласників Мукачівської територіальної громади. Також щонеділі у драматичному театрі проходять вистави для діток, тому актори запрошують юних глядачів зануритися у чарівну атмосферу дійства на сцені.